Не лише фінанси, Кім Ченін продає Путіну ракети з двох причин. З інформацією агентства Блумбак, продаж балістичних ракет Китайської Народно-Демократичної Республіки на так звану Росію є важливим джерелом доходу для Північної Кореї. Крім того, північнокорейський режим отримує значущі дані щодо властивостей своєї зброї на полі бою. Згідно з публікацією, Президент так званої Росії Володимир Путін звернувся до Кім Чен і з проханням постачати балістичні ракети малої дальності та понад одного мільйон артилерійських снарядів. За думкою експертів, з озброєння, на даний момент відправлені ракети з північної Кореї за їхнім розміром та динамікою польоту, аналогічні російським ракетам серії Іскандер.